Всім доброго здоров'я, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у відео хочу відповісти на питання. Загалом думаю, що треба робити таку періодично таку річ, щоб збирати питання за останні відео і давати на них відповіді. Настільки розгорнуті, наскільки я можу на сьогоднішній день на них відповісти. І, можливо, субота буде непоганий день для того, щоб такі відеоролики запускати, щоб ви мали можливість переглянути відповіді на свої питання. Не на всі питання зможу відповісти, звісно, але точно питання, які наберуть найбільшу кількість лайків, буду проговорювати, відповідати. Тому сьогодні пропоную розглянути декілька таких питань, які набрали досить багато лайків, підтримки ваших, і спробую на них відповісти. Ви дуже часто запитуєте, як конкретно вулиці ремонтуються. А останній раз під ремонтом вулиці Личаківської, під оглядом ремонту вулиці, були питання: зробіть, будь ласка, відео про плани на 2021 рік. І таких коментарів було декілька. Також був коментарій, що взагалі в планах на наступні 5 років. Тут, напевно, спочатку розкажу, як взагалі такі плани будуються на наступні роки, для того, щоб ви розуміли. В першу чергу, у нас є великі об'єкти, такі як на сьогоднішній день це вулиці Степана Бандери, Богдана Хмельницького, Пекарська, Чернівецька, Шевченка, Хуторівка і так далі. А це такі великі проекти, які окремо ведуться, і зазвичай їх замовником може бути або Львівавтодор, або Департамент житлового господарства та інфраструктури. В нас на сьогоднішній день формується бюджет. Ви знаєте, що вибори закінчили. Звісно, що ці всі процеси минулого року відбувалися значно скорше, але цього року, так як тільки середина листопада закінчились вибори, відповідно, зараз тільки формуються комісії депутатські, і після того буде вже формуватися бюджет розвитку. Міський голова на одному з ефірів відповів, що він очікує січень-лютий затвердження бюджету. Ну, як правило, ми бюджет приймаємо в два етапи. Перший етап – це є загальний фонд, як правило, це ці речі, які завжди мають стабільну позицію всіх, і бюджет розвитку, який викликає великі дискусії. І, власне, вже депутати бюджету розвитку дуже часто мають свої пропозиції, яку вулицю скоріше ремонтувати, а дещо робити в більшій кількості чи в меншій. Я думаю, що ми вспіємо в цьому році прийняти загальний фонд. А вже бюджет розвитку будемо приймати, я думаю, ближче до лютого. Така є на сьогодні пропозиція. Я думаю, що на наступному засіданні виконавчого комітету вже буде пропозиція від виконкому. Вона піде вже депутатам в роботу, щоб ми в тому році все-таки бюджет прийняли і нормально війшли в наступний рік. Тобто планів є дуже багато, але коли вони вже будуть фіналізовані рішенням сесії, тоді вже про них переговоримо більш відкритіше і пряміше. Після того, як сформується бюджет розвитку, ми будемо чітко розуміти, на які вулиці, на які реконструкції будуть передбачені кошти. На сьогоднішній день план, який ми подаємо по великих реконструкціях, це відповідно закінчувати ті об'єкти, які початі, це вулиці Степана Бандери, Богдана Хмельницького, Пекарська. Це три основних перехідних об'єкти. Також треба починати третю частину Шевченка від Ярослава Мудрого до Ярошенка, там, до Залізничного, до Квазікільця фактично. І на це теж треба буде закладати гроші для того, щоб ми могли цю реконструкцію розпочинати. Далі ми розуміємо, які проекти в нас на сьогодні готові. І ми будемо вже дивитися на можливості бюджетні для того, щоб їх планувати в роботу. Проекти в нас фактично є завершені по мосту Ковча, по вулиці Суботівській, по тунельному проходу під коліями Клепарів, для того, щоб зробити виїзд з Шевченка на Левандівську, через вулицю Суботівську. Ці проекти в нас вже є готові. Далі в нас є, наприклад, на фазі завершення реконструкція вулиці Вітовського, яка теж є в аварійному стані, але на наступний рік, я думаю, що ми не будемо її планувати, тому що треба спочатку закінчити Бандери і після того робити вулицю Вітовського.
Ми на початок наступного року будемо вже бачити темпи вулиці Степана Бандери і після того можемо планувати. Але з тим, що проект ще не завершений, я думаю, що можливо це буде вже на 22-й рік. Але можливо буде перехрестя Сахарова-Вітовського ще ремонтуватися наступного року. Як я вже казав в одному з відео, бажано її робити за 3 місяці, в літні місяці, для того, щоб це не спричиняло такої великої незручності з вересня по травень, так, коли є більше навантаження на транспортну інфраструктуру. Якщо б ми ці роботи закінчили до кінця серпня, то далі б вся система функціонувала добре, і далі б ми могли б вже планувати реконструкцію вулиці Вітовського і починати її незалежно від іншого. Тому що під час реконструкції колії на перехресті Сахарова-Вітовського ми плануємо додати трамвайний поворот з Сахарова, з княгині Ольги Сахарова на Нечуя-Левицького, щоб був маршрут можливий на вокзал. І тоді це дасть нам можливість не зупиняти потужний маршрут, третій трамвайний, і відповідно зменшити так само навантаження на транспортну інфраструктуру. Декілька питань було про відбійники. Якщо ви бачили ці відбійники на магістральних дорогах, то вони зазвичай займають набагато більше місця. Тут вони значно компактніші. Там не всюди була можливість зробити 2 метри хідника. Я в одному з попередніх відео про це розказував. Ми ще подумаємо, як це правильно зробити для того, щоб це було максимально безпечно. Тому що ми ці моменти бачили, як їх зробити, зараз будемо думати. Перейдемо до коментарів, які набрали найбільшу кількість лайків по Двірцевій. Перший був про те, щоб співпрацювати з поліцією, і патруль знаходився там постійно. Зараз у нас добра співпраця з поліцією, і декілька разів на день патруль заїжджає на площу Двірцеву і перевіряє на предмет виконання правил дорожнього руху. На жаль, немає можливості поставити там патруль постійно, тому що є дуже багато викликів, і насправді на сьогоднішній день патрулів не вистачає для того, щоб забезпечити швидку реакцію на кожен виклик. Тому по можливості вони туди заїжджають, постійно не знаходяться. Я думаю, що ми, коли вже розвинемо інспекторів з паркування, їх буде достатня кількість, там будуть постійно знаходитися інспектори з паркування, які можуть на місці накладати штраф. Так, і у вас, я бачу, що декілька таких було питань про те, що та тільки на 3 хвилини поставити, це дійсно треба. І мене це насправді теж самого дуже сильно чіпляє. Я би хотів з цим навести порядок. Також було питання по електронному квитку. Думаю, що на наступний тиждень ми зробимо такий зріз, що зроблено, тому що є вже чим поділитися, є вже практичні речі, які робляться, і це обов'язково покажу в одному з своїх наступних роліків. Простір біля переходу з вулиці Чернівецької до Залізничної. Насправді ми включили це місце також в проект. Воно приблизно так виглядає. Ми це сьогодні якраз дискутували. І, звісно, що його треба замостити, зробити частиною пішохідного велосипедного простору для того, щоб це було зручно. По вулиці Шевченка обов'язково зроблю огляд. Якщо нічого не буде заважати, то ділянка Шевченка номер 2 буде завершена цього року. По велодоріжці на проспекті Чорновола цим проектом керує департамент. Але наскільки я знаю, що є певні проблеми з фінансуванням цього проекту, тому роботи ніяк не можуть завершитися. Так само, що буде подаватися на цей бюджет пропозиції, щоб дофінансувати цю велодоріжку і вже її завершити. Тому що, звісно, що так не може довго тривати. Наступні питання під відео – огляд робіт на вулиці Пекарській. Було би цікаво, якби ви зняли відео, де пояснювали б людям, простими словами, як працює міська рада і різні її департаменти. Слухайте, це ви абсолютно в точку, я не знаю, як вас звати, нікнейм Sword, як за меч. Насправді, це те, що мені би хотілося розкрити максимально. І один з наступних роліків, який б я хотів зробити, якраз вже з колегами говорив, це департамент фінансової політики, про те, як складається бюджет, тому що це супер цікава тема, і я думаю, що дуже багато питань дасть відповідь на дуже багато питань. І також планую зробити з управлінням інвестицій,
само хочу показати, як працює це управління, чим вони займаються і скільки всього корисного вони вже зробили, тому що не всі знають, чим вони займаються. Питання, чому між бруківками така відстань не вже шов довічніший за камінь? Як показує час на Городоцькій, ці великі відстані між бруківками виглядають вже як ями. Якщо подивитися на камінь, то він не є ідеально рівний. І насправді, коли люди його кладуть, то вони його ставлять близько один до одного в основі. Гладка частина зазвичай має меншу площу, тому зверху виглядає так, що ніби є щілини. Але в основі вони стоять одна до одного. І можна просто піти подивитися на вулицю, як це виглядає. Воно є впритул одне до одного, той камінчик. А зверху воно може виглядати, як є такі певні відстані від каміння. Наступне ваше питання. Дякую за випуски. Я вам дуже дякую за добрі слова і постійно приємно бачити вашу підтримку. Дякую вам наперед всім, кому до подоби моє відео. І насправді це якраз робиться для того, щоб вам це було корисно. І намагаюся це робити якомога краще. Питання наступне. Чи планується з'єднати вулиця Наукова з Ряшівською для розвантаження Кульпарківської та Виговського? Наперед дякую. В нас є в проєкті Ряшівська з'єднання, точніше з'єднання Ряшівської і Наукової. Я в одному із роліків показував, що є певні обтяження земельні, і департамент земельний цим займається. І насправді півроку нічого не робилося в тому питанні, тому що всі земельні питання проходять через сесію. І так як сесії не працювали, скажімо, ефективно, то цього не було зроблено. На сьогоднішній день, я сподіваюся, що ці сесії відновляться вже в нормальному режимі, і департамент земельний зможе ці ухвали проводити. Але в першу чергу треба домовитися зі всіма власниками земельних ділянок, там є їх більше 30, для того, щоб їх викупили. Так само така приблизна ситуація і по вулиці Вернацького, яка має з'єднати Стрийську і Червоної Калини. І там так само, але ще складніше, тому що частина цієї вулиці проходить через населений пункт Зубра, і це вже ускладнює ситуацію, і це вже потребує ще більших перемовин, ще більших бюрократичних узгоджень для того, щоб цю вулицю реалізувати. Але по цьому напрямку робота ведеться. Можу вам сказати, що на наступний рік спробуємо почати це проєктувати для того, щоб далі могли вже починати виконувати. Питання, чому у нас часто на кишені для парковки використовують римський камінь, якщо є стільки бруківки на залишках? Добре питання, детально про нього відповім у відео про огляд Шевченка. Якраз на тому прикладі покажу, як це відбувається і чому так сталося. Але загалом, якщо бруківка лишається, то її пізніше використають. Тому глобально в тому великої проблеми не бачу. Коментарі під відео «Вибори у Львові завершились. Що далі?» Були питання про 52-й автобусний маршрут. Обов'язково про це розкажу. Зараз АТП-1 і управління транспорту проводять заміри пасажиропотоків, збирають цю аналітику. І далі я вам всю цю аналітику покажу у своєму відео. Буде конкретне відео, присвячене 52-му маршруту, яке сполучає вулицю Варшавську і Рудно. Одне цікаве питання, теж на нього відповім. З ваших слів зрозумів, що депутати можуть змінювати, оптимізовувати структуру департаментів. Наскільки це так, було б добре, аби якомусь із вогів ви провели лікбез стосовно сфер впливу депутатів і мера. Розкажу більше про структуру. Структуру затверджує депутатська сесія. Структура затверджується депутатами більшістю голосів. Також депутати голосують і підтримують заступників міського голови. І це така сама аналогія, як Верховна Рада голосує за призначення уряду, міністрів, прем'єр-міністра. Так само сесія міської ради, тепер вже об'єднаної територіальної громади, затверджує заступників міського голови. Або кожного окремо, або вони йдуть разом в одній ухвалі, але це ухвала. Депутати можуть подавати пропозиції у вигляді ухвал, як це робить Верховна Рада у вигляді законопроєктів, на те,
які зміни вони пропонують внести в структуру. Але зазвичай це робить міська рада, готується разом з юридичним департаментом структура, описуються повноваження, розподіл повноважень, описується штатний розклад, затверджуються оклади, це все є в структурі і в штатному розписі міської ради. І тоді вже виноситься на депутатську сесію, і депутати голосують, не голосують або вносять якісь правки. Це теж можливо, коли вони кажуть, наприклад, по інспектору з паркування, пам'ятаю, була дискусія, скільки саме вакансій треба робити, де і була пропозиція одну кількість, депутати запропонували спочатку зробити меншу, якщо воно почне працювати, то додати. Тобто це нормальна практика, коли виконавчі органи в дискусії знаходять якийсь консенсус і приходять до спільного знаменника. Але ухвали потім візуються міським головою, і міський голова може, наприклад, якісь ухвали не візувати, а накласти вето, так зване. І тоді ця ухвала не вважається такою, яка набула чинності. Але депутати можуть подолати вето, якщо в них є 2/3 голосів. Тобто, якщо 2/3 депутатів голосує проти вето, то вони тоді тоді ця ухвала приймається незалежно від того, що міський голова може накласти вето. Ще одне питання, пропозиція зробити шкотняра. Це Мотвіт Шкотняр, хто не знає. Він очолює сьогодні Львівську асоціацію велосипедистів, відповідальним за розвиток велоінфраструктури. Насправді, сьогодні Львівська асоціація велосипедистів залучена максимально до того, щоб пропрацювати, де не вистачає велоінфраструктури, і наступний рік її з'єднати. І я дуже дякую Матвію, що він включився і включив команду дуже активно. Вони часто виїжджають по вихідних і цю всю ситуацію аналізує. Тому він фактично є залученим. Про те, щоб бути позаштатним радником, в принципі, можна це питання розглянути, можна це запропонувати міському голові. На сьогоднішній день Олег Шмідт є позаштатним радником з питань велоінфраструктури. І, в принципі, як на мене, виконує непогано такі функції. Але коли я говорив про те, що немає відповідального, я говорив про те, що в структурі міської ради немає визначеної людини в виконавчих органах влади, яка би конкретно займалась цілий день, у нього голова би боліла за те, як цю велоінфраструктуру розвивати. Такої людини нема. І, в принципі, коли ми говоримо про розвиток мобільності, не тільки громадського транспорту, але загалом, продумувати абсолютно різні варіанти, як краще забезпечити ту можливість переміщень людям, то тут, на мою думку, мають бути відповідальні окремо за пішохідну інфраструктуру, за велоінфраструктуру, за розв'язання складних вузлів, які постійно стоять в заторах. І тоді це може як комплекс працювати разом спільно, так як команда, яка в різні сторони дивиться. Сьогодні є комісія з безпеки дорожнього руху, яка на меті має забезпечення безпеки дорожнього руху. І звісно, що безпека – це не завжди швидкість для автомобілів. Постійно дуже багато чую нарікань про те, що неправильне рішення прийняла комісія, тепер більше заторів. Але насправді комісія приймає рішення, які убезпечують рух. Ну і як на мене, 90% рішень якраз покращують безпеку, зменшують кількість ДТП, зменшують кількість травмованих. І це є мета комісії з безпеки дорожнього руху. Але мала би, звісно, працювати команда, яка би кожен напрямок окремо пропрацьовувала і продумувала спільно. Тоді би це працювало, сподіваюся, набагато краще, ніж це є сьогодні, тому що сьогодні таких немає визначених відповідальних. Загалом це основні коментарі, на які я хотів відповісти, які набрали найбільшу кількість під вашої підтримки. І сподіваюся це робити періодично для того, щоб ви мали такий зворотній зв'язок, більш ґрунтовний, більш розгорнутий, для того, щоб ви могли отримати цю інформацію. Всім бажаю гарних вихідних, до нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, вподобайки ставте або дізлайки, коментуйте. Читаю, переглядаю. До нових зустрічей.